Цьогоріч абітурієнти переступили поріг основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Стартовим випробуванням для них були тести з української мови і літератури. Обов'язкові для всіх. Тут для учасників тестування 58 завдань трьох форм. Аби справитися із ними, абітурієнти мали 180 хвилин. Максимальна кількість тестових балів за безпомилкову сертифікаційну роботу – 104, а результат виконання завдань частини українська мова та власне висловлювання теж буде зарахований випускникам, як державна підсумкова атестація з української мови. Між тим, для участі у тестуванні зареєструвалося понад 200 тисяч абітурієнтів. Цього року вони мають право скласти тести не більше, ніж із 4 навчальних дисциплін. Наступне ЗНО на потенційних випускників чекає 25 та 29 травня. Це буде перевірка на теоретичну підготовку з іноземних мов.